будете по... Ви послухайте мене, будь ласка. Ви зараз куди направляєтеся? Ми направляємося до Шевченка. Правильно. Там є заявка, що ви будете проводити там запит. Так. Ніхто не заперечує. Але у вас, виходить, хода буде більше? Ми по тротуару маємо право ходити. Може. Конституція України... Чекайте, є Конституція України. Це масовий захід. Конституція України нам забороняє ходити по рідній землі. Ви мені покажіть закон, де заборонена Конституція України. Це масовий захід. Ви хочете мене затримати? За що мені затримати? За те, що я хожу по Україні? Чекайте. Ви мене затримуєте, перевірте мені пред'яву, в чому мене затримуєте. На День Незалежності я маю право ходити навіть на День Незалежності. Вони закон є. Вибачте мене, будь ласка, я ж вас не перебував, я вже вас запросив заспілкуватися. Є така постановка питання. Вас, якщо ви йдете організованою колоною, у вас повинна бути заявка на це. Вам ніхто не забороняє спуститися на Майдан Незалежності, ну, у вас повинна бути на це заявка. У вас на даний основний закон України. Вибачте мене, якому написано, що я як українець правильно, я як українець, пред'явіть мені претензії, що ви мені можете затримати. Що я вам, можу... я вас не затримую, я вас просто прошу. Не залишаю. Шановні, я вас просто прошу. У вас є заявка парк Шевченка, так чи ні? Я будь ласка, на парк Шевченка хочу пройти по тому місці, тому що я сьогодні на даний момент, на даний момент вам на Майдан Незалежності, на даний момент, так як у вас немає заявки, у вас заявка на парк Шевченка. Я вам не забороняю просто. Нам сказали, що ми заважаємо. Свято, що таке? Чому ви нас затримуєте? Оце життя, яке задіваєте. Що таке? Що таке? Рідна віра! Це Україна! Це Україна! Рідна земля! Рідна земля! Рідна мова! Рідна мова! Рідна віра! Рідна віра! Це Україна! Це Україна! Заборонили. Але ви сьогодні на своє повідомлення про те, що ви будете збиратися в парку Шевченка, ви змінили маршрут, збір зробили в іншому місті і пройшли ходою через це все місто. В Україні Україна. Який є основний закон? Основний закон є Конституція України. Якщо Конституція України мені не забороняє ходити по не порушуючи громадського порядку, там місцевого порядку, ще якихось захистів.
Значить, немає порушень тут взагалі ніяких. Просто підійшли до міліціянти, це можна було тихо, без гасел, це все зробити. А то міліціяни спокійно нас провели через Хрещатик. Я українець і маю на своє свято пройти будь-де. Чому я повинен ще просити якесь повідомлення, ще запрошення? Чи... Я взагалі в державі України, я повинен тільки повідомити, що я прийду там та і там. А мені вже повинні поставити охорону, щоб не було ніяких суш. А ви не повідомили? Нас не просто демонстрація чи політична сила якась. Нас це проведення релігійного обряду. Згідно закону, перешкоджання проведенню релігійного обряду... А ніхто вам не перешкоджав? Ні, ми перешкоджали. Чудово. Ні, абсолютно. Не перешкоджав. Дякую. Але перед тим, як проводити свою акцію... Це не акція. Яка ж не акція? Буде обряд. По чому ви оприділяєте акцію? Не кричіть, не кричіть. Повідомлення громади було, але повідомлення було громади Парк Шевченко. Так, ну послухайте, я пройти маю право. Як громадянин... Так, як громадянин без права. Ви пройшли організовано. Так. Колоною, це була хода. В якості... Причому, до чогось присвячено. У нас є адміністративне законодавство, є у нас Конституція. Згідно статті 39 Конституції ви маєте право перед цим повідомити органи виконавчої влади. Якби у вас було, воно прописано, ваша хода, можливо, вам взагалі заборонив би суд. Ви ж цього не прописали. Оце головне. Ви ж цього не прописали. Заборонили. Справа в тому, що повідомлення було. Повідомлення було в парк Шевченка. На ходу повідомлення не було. Так як ви являєтесь, так як ви. Це не хода була, це не хода. Це просто вирішення. Вирішить суд. Є Конституція, є адміністративне законодавство. Ми зараз складемо відносно вас, від заступника керівника, як ви сказали, що ви старший, адміністративний протокол. Завтра зустрінемося в суді, візьмете своїх свідків, візьмете своїх адвокатів. Зустрінемося, поспілкуйтесь з суддею, все. Є правопорушення, тому що на ходу на вас повідомлення не було. Якою нормою законодавства регулюється це? Конституцією, першу чергу. Що саме? Запланована хода. Правильно. А я християнин йду з корову, то їм дозволяється? В цьому є якась проблема зараз. Є якась проблема? Ви українець чи ні? Так, Україна. Хода Конституції забита. Якою статтею Конституції заборонена хода? Є адміністративна законодавство. Конституція вища... Згідно Конституції... 39 статтю Конституції. Там все чітко виписано. Там не виписано. Я маю право підходити. Навіть 5-10 чоловік має. Ні, не повідомивши, немає там. Пройдемте, будь ласка, зі мною до службового. Нікуди він не піде. Ні, нікуди він не піде. Зараз школі піде. Ні, нікуди він не піде. Хлопці, гурбане капітане, поясніть. Я з іншого міста приїхав. Я не знаю, як сюди пройти. No. Я повинен що, якось блукати сам? Ми хто знає, тут багато не киян. Не знають, як сюди прийти. Ми пройшли більш-менш організовано. В Шевченківському районному суді. Прийде. Яке відношення суд має до цього? Суд Шевченків. Те, що ви хочете писати, ви пишете. За що ви затримуєтеся? Ні, затримано. Ні, а навіщо? Він затриманий. Знімаєте, потім покажете, що в Україні, в Україні не дають право свого голосу, не дають право вільно ходити по Україні, по Києву. Як і я на четвертому поколінні. І мені забороняють ходити. Викручують руки, порушуючи Конституцію України. Тим паче, в День незалежності України. Він поїхав на похорон. Завтра приїде до нас похорон. Людина його зустріла. Ми прийшли організовано під прапором України до пам'ятника Шевченка. Ми нікому не забороняли. От
тротуару, 14-го скопу і ні порядку. Тебі ж йшли по тротуару. Можна попротурувати? На світлофори, гарно перекривали. Рух транспорту йшли по тротуару. Маємо повне право. І туди теж. Зараз ви службовий автомобіль. Ні, тільки тут. Тільки тут. Нікуди він не піде. Тільки тут. Складайте протокол, прийшли люди. Порушили громадський порядок, які напишемо, що ви українці. Так. Чи порушували якісь конституції, чи антиконституційні гасла? Ми йшли по тротуару. І нічого нам тут, я вам вітаю. Українці. Послухайте, Конституція не порушена. Не порушена. Краще не чіпайте нас, на квітні бої окорить. Адміністративний протокол все одно буде складений відносно організатора, хто підписався в повідомленні. Будь ласка, організатора чого? Може пізніше. Зібрання. Якого зібрання? Оце зібрання. Ну тоді шановні, розганяйте всі церкви. 3000 людей чи 5000 було. Там теж зібрання. Юлька виступала, зібрання було. А чого ж ви її не розігнали? Згідно статті 39. Я на когось заборонив. А ми не виступали на трибуні. Ми просто звернули до своїх боїв. Ваша пошанували, Тарас. Ти можеш говорити. Очі наш, молишся? Не можна підійти. Свою Богу молишся? По-перше, трибуни не було. Не було пам'ятника Шевченка. Прийшли віддати пошану. Ніхто не тикає. Скажіть мені, будь ласка, що